Итак, музыкальный конкурс «Наше время. Замок Любарта». Их объявляет их тренер Юрий Горбунов. Прошу. Кожного року нашу країну залишає 200 тисяч жінок. Вони виїздять за кордон на заробітки. Тому в нашій країні утворились села, де живуть виключно мужики. Ця пісня про нелегку долю мужиків з глибинки, які теж плачуть. Ще раз добрий вечір. Знаєте, у нас в селі майже нема жінок, почти у кожного дружина за кордоном. Тому у нас усіх стоячих на цій сцені свої поганяла. Знайомимося. Саша Франція. Дімка Естонець. Санек Німець. І заслужений лох села Серега Балалаєчник. Ну ви поняли, що у нього жена в Росії, да? На подпевки тріо разні. І я їх ведучий Мішка Італія. Зараз ми розкажемо вам історію, над якою не треба сміятись. Просто поплачте разом з нами. Без грошей в селі важко прожити. Сімейний бізнес чоловік рішив відкрити. І взяв жінку ніжно за талію. Кохана, ти летиш працювати в Італію. Тяжко жилось, як поїхала ти. Нема кому з криниці воду принести. Весь час ти гроші шлеш. І відпочити мені не даєш. Коли в посилка перша прийшла, я получив нормального тягла. Бо він хвалився. І не ділився ні з ким. Я вже не можу того терпіти. Я вже не хочу на рибалку ходити. Він хоче відпочить. А мене вже на охоту зовуть. Скільки куплетів заспівали? 3. Пора. Ваше здоров'я. Гоу. Ходив я митися собі на ставок. Купив джакузі, але ходжу на ставок. Бо він боїться. В ньому звариться. Контролювати бізнес справа нелегка. Почала підводить печіночка моя. Лице як два лиця. І руки трусяться. Отак. Перекур. Потап, дай сигарету. А, ні, я при луки не курю. Погнали далі. Зараз долари і євро дуже сильно скачуть. Тому багаті теж плачуть. І нашого героя не оминула біда. Йому з Італії зарплата не прийшла. Дзвоню до жінки, кажу, що за фігня? Де мої бабки? Дімка, ти чо психанув? Я понімаю, цепляє, але ти ж мужик, терпи. Ти ще не чув, що вона мені сказала? Я висилала більше за МВФ. А ти, як депутат, розкрадував бюджет. Найшла я мужика, який працює, а командую я. Ах ти ж! І тут його життя пішло під откос. Украли схему, що приносила бабос. Висновок з цього нехай кожен зробить сам. Бізнес з родичами тільки зашкодить вам. Раз, два, три! Короче,
Ми з мужиками рішили скинутися, відкрити шенген і поїхати за кордон. Того, що там повно багатих розведенок. Замок Любарта! Дякую. Замок Любарта, музыкальный конкурс на тему «Наше время».